Компанія MG Motor представила для ринку Європи новий кросовер MG S5 EV, який вперше з'явиться у Великій Британії, рідній країні бренду. Ця модель стала заміною популярного ZS EV, який вже давно завоював увагу автолюбителів. На відміну від свого китайського аналога, представленого минулої осені під ім'ям MG ES5, для європейського ринку кросовер отримав нове ім'я – S5 EV. Однак зміни не обмежуються лише назвою, він також обзавівся оновленою ціною та низкою інших відмінностей. Новий електромобіль пропонує запас ходу до 680 км і побудований на модульній платформі MSP, яка також є основою для найуспішнішого електрокара бренду – хетчбека MG4 EV. Але про все по порядку. Стиль MG S5 виглядає сучасно та стримано, нагадуючи більш компактний MG4, але у більш елегантній та витягнутій формі. Він отримав розділену решітку радіатора, натхненну флагманським Cyberster EV від MG, а також роздільну дворівневу передню світлодіодну оптику. Однак, як і у MG4, передня частина прикрашена великим хромованим логотипом бренду у вигляді восьмикутника. Задня частина автомобіля доповнена стильною повнорозмірною світловою смугою з характерним підписом на задніх ліхтарях. У плані дизайну S5 відрізняє не лише привабливість, а й висока аеродинаміка з коефіцієнтом опору повітря 0,27. Модель буде доступна у 6 кольорах, включаючи динамічний червоний та насичений синій, сріблястий, а також у 3 інших монохромних відтінках – чорному, білому та сірому. Для покупців пропонуватимуться вибір між 17 та 18-дюймовими легкосплавними дисками. Новий автомобіль не тільки більший за хетчбек MG4, але й трохи більший у порівнянні з електричним MG ZS, якому він прийшов на заміну. Його довжина становить 4476 мм, що на 153 мм більше, ніж у попередника. Ширина 1849, що на 40 мм більше, а висота становить 1621 та 1633 мм залежно від версії, при колісній базі 2730 мм. Мінімальний дорожній просвіт автовиробник не вказав. Маса автомобіля варіюється від 1635 до 1725 кг залежно від комплектації. Для європейського ринку новинка пропонуватиметься у 2 варіантах силових установок. Варіант початкового рівня оснащується одним електромотором на задній осі, потужністю 170 кінських сил і крутним моментом 250 Нм, що у поєднанні з літій-залізофосфатним акумулятором корисною ємністю 47,1 кВт-година забезпечує до 340 км у комбінованому циклі та заявлені автовиробником 490 км під час руху містом. Ця конфігурація розганяється до першої сотні за 8 секунд, а максимальна швидкість становить 170 км на годину. Варіант зі збільшеним запасом ходу S5 Long Range поєднує в собі комбінацію з електромотора, також на задній осі, але вже на 231 кінську силу та 350 Нм крутного, з акумулятором корисною ємністю 62,1 кВт-година. Дальнобійна версія забезпечує запас ходу до 480 км у комбінованому циклі і до 680 км по місту. Більш потужний двигун дозволяє скоротити час розгону до 100 км на годину до 6,3 секунд. Обидва акумулятори розроблені у співпраці з компанією Kettle. Ця колаборація дозволила створити одні з найтонших акумуляторів у світі – лише 110 мм. Таке рішення дозволило не лише значно знизити центр ваги автомобіля, а й звільнити більше місця у салоні. Акумулятори підтримують швидке заряджання постійним струмом потужністю 150 кВт, дозволяючи поповнити заряд з 10 до 80% за 24 і 28 хвилин відповідно, з можливістю попереднього прогріву. Електрокросовер
Пропонує 4 режими рекуперативного гальмування, водіння однією педаллю, а також 5 режимів водіння – нормальний, спортивний, комфортний, сніг та користувальницький. Автовиробник підкреслює, що ретельно розроблене легке шасі та оптимізований розподіл ваги покращує плавність ходу та керованість автомобіля. Задня 5-важелева підвізка гарантує виняткову стійкість на нерівних дорогах, одночасно збільшуючи комфорт при водінні. У поєднанні з мінімальним креном кузова це дозволяє MG S5 демонструвати непогану маневреність та стабільність на дорозі. MG явно доклала зусиль для оздоблення інтер'єру, використавши високоякісні матеріали по всьому салону. Рульове колесо обтягнуте тактильною перфорованою штучною шкірою, а панель приладів і внутрішні двері оброблені м'яким пластиком з імітацією прострочки. У топовій комплектації ви отримуєте замшеву зарядну бездротову панель для телефону на центральній консолі, а також тиснений візерунок MG на вставках сидінь в шкіряному стилі. Перед водієм знаходиться 10-дюймовий дисплей, який легко читається та відображає ключову інформацію. Рештою функцій управляє 12- і 8-дюймовий сенсорний екран мультимедійної системи. Він відрізняється яскравим зображенням, миттєвою реакцією та відмінною роздільною здатністю. У стандартній комплектації підтримується бездротове з'єднання смартфона. У китайській версії кросовера пропонується екран розміром 15,6 дюймів, а також трохи інше компонування центральної консолі. Унікальною особливістю MG S5 для європейського ринку є набір фізичних ручок та кнопок під екраном, які забезпечують швидкий та інтуїтивно зрозумілий доступ до таких функцій, як гучність, температура та швидкість обертання вентилятора. Крім того, в салоні передбачено 4 порти USB, 2 Type-C у відсіку центральної консолі, 1 Type-C ззаду та 1 на дзеркалі заднього виду. Заміна електричного ZS на S5 дозволив компанії створити модель на спеціалізованій платформі. Ця архітектура складніша, ніж у ZS, із раціональнішим використанням простору. Завдяки цьому салон MG S5 здається просторим, особливо у другому ряду, де великі вікна та рівна підлога забезпечують комфорт. Але в той же час такі функції, як поперекова підтримка та підігрів передніх сидінь, доступні лише в топовій комплектації. Багажник об'ємом 458 літрів можна збільшити до 1440 літрів, склавши задні сидіння. А підлога в багажнику приховує додатковий простір для зберігання. Але при цьому у S5 відсутній передній багажник, що впливає на загальний функціонал автомобіля, де, наприклад, можна було б зберігати зарядні кабелі. Оскільки S5 – новий автомобіль, рейтинг безпеки ще не встановлений, але MG прагне 5-зіркового рейтингу у Європі. Тому всі моделі кросовера оснащені набором технологій допомоги водієві та системами безпеки MG Pilot, який представляє собою набір таких елементів, як активне екстрене гальмування з виявленням пішоходів і велосипедистів, допомога в пробках, система утримання смуги руху, система контролю сліпих зон, розпізнавання дорожніх знаків, попередження про перехресний рух та адаптивний круїз-контроль. Топова комплектація оснащується камерою огляду на 360 градусів, тоді як інші лише камерою заднього виду. Новий електричний кросовер S5 вже доступний для замовлення у Великій Британії за ціною, яка вдвічі перевищує ціну на аналогічну модель у Китаї. Якщо на китайському ринку вартість базової версії починається від 15 тисяч євро, то в Британії електрокросовер продається за ціною майже від 35 тисяч євро, а за топове оснащення зі збільшеним запасом ходу доведеться віддати 41 тисячу євро. Однак не варто переживати, що така висока ціна пошириться на Європу, в тому числі і Україну, адже у Великій Британії вартість автомобілів традиційно значно вища, ніж на сусідніх ринках. Наприклад, популярний MG4 у Франції стартує за ціною від 25 тисяч євро, на 7 тисяч євро дешевше, ніж в Англії, а в Україні його можна придбати взагалі від 22 тисяч євро.
Електричні кросовери сегменту Б зараз переживають справжній бум, і бренди від Шкоди та Фіат до Kia та MG активно борються за свою частку на ринку. Хоча поки що рано робити остаточні висновки щодо нового кросовера, одне можна стверджувати з упевненістю – новий електричний S5 від MG має як свої сильні сторони, так і певні слабкі місця. Однак ключовим фактором, який може відіграти вирішальну роль, буде ціна за межами Великої Британії. Саме від її доступності багато в чому залежить, наскільки популярною стане модель серед автолюбителів. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.